суддів на перевиховання. В адміністрації президента готують судову реформу. За словами заступника глави АП Олексія Філатова, відповідний законопроект невдовзі потрапить до парламенту. За ним суддів відбиратимуть на конкурсній основі під суворим наглядом громадськості. Стару систему зламають у короткі терміни, запевнив чиновник. До середини 2015 року підкоригують і головний закон країни – Конституцію, поділився планами Філатов. Метою цих змін є надання громадянам спрощеного доступу до правосуддя, підвищення незалежності судової влади, підвищення якості судових рішень і, врешті-решт, забезпечення права громадян на отримання справедливого судового рішення, винесеного на розумний срок судом, який створений відповідно до закону, як це передбачається Конвенцією про захист прав людини, учасником якої є Україна.